Да, рыбка Прикарпатья, Запорожье, Александр, позывной 1139. 5-9 принимаю, КСЛ. Олександр, моє ім'я Олександр. Приймаю 5-9 вас. Приймаю шумний діапазон. Ну, коли ще станцію десь виходить 5-5 і падали на ноги. Так, ну ви получше проходите, так стабільненько, 5-6, 5-7, 5-8, 5-9, ну не падає сигнал. Звати Олександр Саша з Запоріжжя, КСЛ. Саша, я записую, бортовий журнал у мене є, по СІБІ зв'язі, старий журнал, здоровий, здоровий. Пишу Запоріжжя, Саша, 1139, правильно? Правильно, да. Я еще ролик пишу, посмотрите себя на ютубе посмотрите, записывайте название моего канала, сегодня посмотрите, как я вас принимал. Название UR3QQC, Ульяна, United Romeo 3, Queen Queen Charlie, QSL. United Romeo 3, и что там дальше? Щука Щука Центр, по-английски это Queen Queen Charlie, QQC, QSL. Хорошее. Проходы в Киев, Житомир, Черкасы. Вот сейчас Прикарпаття пішло. С поляками працював я. Тобто я вас приймаю сейчас дуже файно, КСЛ. Індикатор слабенько реагує, так до двоїчки, до троїчки і на нулях в основному. Но станцію читаю, читаю хорошо. Яка мощність, яка антена? Антенна в даний час квадрат в горизонті, один квадрат в горизонті. І мощність десь 100 ватів, КСЛ. Прийнято, Саша, прийняв. Гранд Плей, півхвилі, Гранд Плей. Одеса, Сереж, на чистоті здесь Баракуда, на прийомі. І що це в нас є? 65, а 65, 72, на антенні. Ні, ні, судя по всьому. Так, так, зрозумів. Ну, нормально, антенна нормальна, вертикальна, по півволни. Окей, хорошо, рибка Прикарпаття. Дивіться, це КСО, ну, мабуть, десь минут через 20 на моєму каналі буде КСО. А, Сереж, прийнято. Ну, видиш, як хороше Прикарпаття. Для Олександра Спогалинарова підходив. Ну, старайся сформувати, Сереж, що приєдне. На КРЗ.ком. УР3, Сергій, Радіо Наталка, зрозуміло. Ну, а мій кличний УР3, Щука-Щука Центр. Окей, до побачення, всього найкращого на Закарпатті, з Запоріжжя, до побачення. Ну, Саша, все розумію, найкраще побажання на Запоріжжя, все записав, дякую. Баракуда, да, рибки, баракуда, да, рибки. Да, до побачення, всього найкраще. Баракуда, дружище, приймаю вашу станцію на Прикарпатті. Прискаю губернія, Саша, баракуда, приймаю. Да, пойдем куда-нибудь туда, 27-300, Ром, а как принято, 27-300, приеме. Да, Саша, принимаю, 27-300,